і дав команду натиснути на кнопку аварійного захисту. Значить, щоб усі, і регулюючі, і аварійні стержні увійшли в активну зону. А ті монстри графітові витісняють воду і дають сплеск реактивності. Це на додаток до того потужного сплеску, що й так стався через пароутворення. Ти розумієш, яка підлота конструкції? Півбети дарують академіки Доллежаль з Олександровим на всесвітні поминки. Та цими РБМК напхано півсвіту. Якщо кожному по півбети, світу немає і немає проблем. Інна перечила Олесю. Все одно порушували регламент. Бачили параметри реактора. Ще до пів на другу знали запас реактивності. Треба було зупиняти і негайно. І ти, Брут, і ти з ними заодно. А ти знаєш, що був у нас Сівор, старший інженер управління реактором, Поляков. То він як п'ять пальців своїх знав цей реактор у роботі, тому й листа писав цьому метру яйцеголовому, попереджав про небезпечні недоліки в конструкції. Небезпечні, чуєш? Експериментом і хотіли ж наші заложники режиму удосконалити безпеку. Та де там? Хто він такий, якийсь інженерчик проти президента Академії наук? Дистанція. Нас і відповіддю не удостоюють. Часом Інні здавалося, що вони там на станції, у фронтовій затятості блокади й самозахисту, уже ненавиділи всіх, хто не з ними, хто мав бодай якийсь сумнів у їхній правоті. Коли в діалозі панує глухота, кожен чує лише себе, а програють обидві сторони. Інна не щулася, як відбули досконтроль, і автобус підкотив до ЧАЕС. Прямокутний резервуар перед входом, таке собі неглибоке корито з повздовжніми металевими рейками, ущерць заповнений міцним бурякового кольору розчином марганцем, призначався для омивання взуття. Інна жалістю поглянула на свої мілкі темно-сині австрійські туфельки на зручних каблуках з переплетеними навхрест по підйому пряжках, свої улюблені, єдині, і майже навшпиньках ступила в розчин на рейки, даремно силкуючись не набрати води. Білявий смішливий хлопець, що був випередив її чогось, вертався до мийки знову, тупцював у кориті і тепер тер підошви і знову обганяв Інну. Тепер він, схизуючись перед жінкою, ступив на пропускні у раму без контролю, приклав долоні, як для клятви на Біблії, і рама озвалася попереджувальним сигналом. З гримасою невгаваючого веселуна він змавпував її, задер ліву ногу в балетній позі лебедя, правою став навшпиньки, мов слонення на пуант. «Оцей ботинок мій не пропускає, зараза, мию-мию, а видно, в нірці чи в дірці частка мишка якась засіла». Вахтовик розреготався, втішений власним жартом, і змовницьки показав Інні, як без зайвого галасу проскочити в партком. «Головне не дрейф перед цими пацанами. Ти ж по ділу. Значить, я наліво, а ти газуй праворуч». Інна проскочила раму контролю, покрутила перед очима молодесенького військового листом на поважному бланку і шмигнула з завмерлим серцем у бік парткому. Отже, вона сама на ЧАЕС. Секретар парткому вислухав її прихильно, доволі уважно. Поскаржився, як ведеться вже тут, на журналістів і потерши чоло пучками з майже синіми нігтями. Серцева недостатність, констатувала Інна. Підсумував. Отже, для оформлення перепустки в центральний зал у зону реактора потрібен спецдопуск і час. Я розумію, чого ви туди рветесь. Хочете помацати матеріал. Давайте так. Я перепустку замовлю. Напишемо від парткому. Дамо вам супровід інженера з техніки безпеки. А ви поки що поснідайте у нас у їдальні, і коли хочете, приєднайтеся до групи японського телебачення. Вони за півгодини прибудуть з Чорнобиля з Коваленком. Буде Уманець Михайло Пантелійович, директор наш, і член урядової комісії. Може, їхній дозвіл пришвидшить справу. Шеф, що привіз японців, усміхнувся, уздрівши її вільною птахою на ЧАЕС. «Партизанимо?» На що Інна сумирно, безневинно знизала плечима. «Годину вже на вас чекаю». Вона улесливо поцікавилася у самого, як величають представника урядової комісії. Стрункого, білозубого, вродливого чоловіка.
Возняк Василь Якович, керівник ОГПК. З явною повагою і пієтетом поінформував начальник відділу інформації та міжнародних зв'язків. Знайомим коридором у напрямку до БЩУ-1, услід за директором та урядовцем і шефом, дріботіла японська делегація. Усі, в тому числі і Інна, в білих халатах, у шапках на взірець білих бавовняних пілоток, на яких красувалася вікоповна труба і значилося ЧАЕС. Кожен раз, коли Інна дивилася на неї під час зйомок крізь панораму колючого дроту і могильника рудого лісу, вона згадувала, що на День Радянської Конституції, за інерцією сценарію про наш радянський патріотизм, на тій трубі за так, за дрібняк. Чи натхненні ідеологічної екзальтації люди задля бравади банкрутів проваленої політики йшли на видимий ризик? І ні, хотілося б побачити цих людей, говорити з ними. Раптом вона відчула, що кращого шансу миттєво вирішити своє питання у неї не буде. Вона обігнала гарненьку японську дюймовочку у блакитному спецкостюмчику. Шеф у цей час, кипкуючи, під'южував перекладача. «Скажіть їй, хай вона подарує нам свій жилетик на пам'ять для музею». «Їй же важко, маленька, а скільки там свинцю, мабуть, кілограмів 30 важить така моделька. Хай подарує, а ми їй халат і шапочку з трубою». Японочка зашарілася і лаконічно відповіла. «Я хочу ще мати дітей». Тим часом Інна скористалася моментом, порівнявшись із директором ЧАЕС, відрекомендувалася похабцем, простягнула у манцю редакційного листа. «Михайле Пантелійовичу, я вже 2 тижні у відрядженні, а не можу потрапити у зону реактора. Допоможіть мені, прошу вас, будь ласка». Манець пильно подивився на прохачку і заперечив. «Та ви ж бачите весь персонал у зеленому мисі. Спілкуєтеся з ними. Навіщо вам туди?» Інна відчула, немов би аварійний сигнал. Умить стала зібраною і напруженою, як струна. Знаєте, під час війни деякі герої теж сиділи в Уфі та в Саратові і писали там про фронт і подвиги ратні. А я так не можу. Мені треба бачити людей в роботі, на їхніх робочих місцях, бачити епіцентр аварії. Директор поглянув на журналістку з цікавістю, немов би запам'ятовуючи, мовляв, бач, яка хоробра. Потім примирливо і ніби жартома переадресував її до старшого по рангу. Ось член урядової комісії, до нього й звертайтеся. Коридор закінчувався, уже мали підходити до БЩУ, коли Інна наївною скоромовкою повторила своє прохання до вродливого повноважного представника урядових рішень. Той, на превеликий подив оторпілий з несподіванки прохачки, всміхнувся найчарівнішою усмішкою чоловічої великодушності та сердечної приязні і лукаво запитав: «А як Коваленко?» «Я що, я не заперечую, а от він... Він тут господар». Тільки тепер Інна помітила, що шеф, в якому він званні, незважаючи на чималий живіт, давно хутенько обігнав японців і, витягши з неабияким зусиллям дебелу шию та почервонілі вуха, дихав їй у потилицю і напружено дослухався до непланових, непередбачених виступів некерованої партизанки. Який непослух! Чого вона домагається? Шеф не любив, коли тут, у зоні, де його воля і влада, діяли поза регламентом. Сказано, жінка у зоні чекає несподіванок. А їх тут і без цього поріддя є, веду дідька. Почалася традиційна зустріч з відповідями на запитання, а потім і десант біля саркофага. За сценарієм, уже звичним для Інни, хіба що японці знімали телесюжет, і мініатюрна красуня, колега, коментувала в мікрофон відповіді Коваленка. «Сховайте свої дозиметри, я вам і так скажу. Тут максимум 7 мілірентгенів зараз, а 2 роки тому було 1000 рентгенів на годину». Шеф щасливо всміхався, і кругле, колись гарне його обличчя, лисніло від радості, що 1988 рік, дяка Богові, не 1986. Усередині саркофага на 1 лютого минулого року температура була
112 градусів по Цельсію. На 1 липня – 95 градусів. Сьогодні ж, у травні 88-го, 38 за Цельсієм. Шеф щедро сипав цифрами, як з автомата. Видно було, що він і справді дока у виробничих питаннях. Майте на увазі, охолодження триває, узимку на даху саркофага сніг не тане. На четвертому блоці вчені працюють у спецодязі. Персонал станції на робочих місцях, як бачите, у звичній формі. То що, може справді подаруєте нам костюмчик на згадку? Інна зауважила, що після визнання його високого реноме членом урядової комісії, шеф був як ніколи в ударі. Не без того, що не гріх і похизуватися перед двома жінками. Із досвіду спілкування у відділі Коваленка відкрила вона для себе і такий невтішний сумний парадокс. Перед іноземними журналістами тут видавали максимум інформації, мало не запопадливо ідучи на зустріч їхнім вимогам. Наші ж мали партизанити ось так, як вона. І рівень матеріалів із зони залежав часто від вигадливості і ініціативи, від подарованого Богом випадку, від статусу видання і ступеня відомості самого кореспондента. Так і на відкритому суді в Чорнобилі 13 зарубіжних кореспондентів мали куди вже більше сприяння. Вже за годину після початку процесу Інна зловила на хвилю BBC першу інформацію з судового залу. Її вразили достовірні і пікантні подробиці коментарів для обивателя. Деталі, які на вагу золота йшли у ласій до сенсацій західних. Інна розмірковувала над цим ще вдома, обурюючись, збираючись писати листа в ЦК КПУ з протестом. І написала його. Але приїжджав з вахти Олесь, читав, ніби погоджуючись, а дочитавши, роздирав чернетку на дрібні клаптики і виносив вердикт. «Свята простота! Я завжди знав, що жінки живуть в уявному світі, в полоні ілюзій і мрій. Але ти, журналіст із досвідом, невже не розумієш, що за Чорнобилем така шекспірівська драматургія, такі безсмертні типи із лету і наймерзеннішого падіння людського духу? Порошок зітруть, так і знай. А я цього не хочу. Заради Бога, Інно, твоє ім'я – обіцянка інакшості. Інна. Ти мій унікум. Не втрачай почуття міри, іронії. Прошу тебе, благаю, це твій козир головний. Цим ти і мене на плаву тримаєш. Не треба, щоб політичні шамани закидали тебе камінням. Я не можу захистити тебе. Мені болітиме твій біль. Але більше нікому. Так і знай. Бо ти жінка, ти сама по собі. Ти не захочеш бути в зграї. Вони не підтримають тебе. І де твій здоровий глузд? Це чоловічі ігри. Ти там чужа. І добре. Брудні ігри. Я вже тобі казав. Як давно це було? Мов би зненацька прокинувшись, вона уздріла, де вона тепер. Вжахнулася, що пам'ять про того, хто завдавав їй такого болю, не викорінювана. А втім, виявляється, бліц-шоу при саркофазі тривало. Шеф докладно відповідав на запитання, перекладач працював, перепитуючи, уточнюючи. Уже не вперше Інна стояла за якийсь десяток метрів від саркофага. Чула випробувані жарти і примовки шефа і дивилася з сумом на цю новітню небачену піраміду ядерного Хеопса радянської доби. Колись піраміди свідчили про могутність і велич фараонів. Що ж, мирний атом перевершив у лиховісній своїй владі усіх жалюгідних славолюбців. Адже ту найбільшу єгипетську піраміду 100 000 рабів будували 20 років, падаючи від знемоги, на очах у сильніших, вмираючи з голоду. Що 3 місяці вона виснажувала сили і випивала кров кількасот нових нещасних мурах, які під наглядом будівельних загонів укладали понад 2 мільйони брил, вагою 2,5 тонни кожна. Інна не помітила, як почала нервово ходити по щебінці і гравію,
міряючи кроком вперед-назад японський знімальний майданчик. Вона лише краєм вуха прислухалася до реклами нашого досвіду, до цифр, які називав шеф. Аналогів у світовій практиці нашому досвіду немає, він колосальний. Це не означає, що ми досягли суперуспіхів у технології. Проте це означає, що ми знаємо, яка психологія, яка техніка нам потрібні, аби подолати наслідки аварії. Яка психологія? Навряд чи в іншій державі знайшлося б стільки Олександрів Матросових, які так самовіддано лягли б грудьми на цей радіаційний кратер. Хоч би що там казали про нас, як про гомосовєтікус, але ті, хто прийшов ці 9 кругів пекла 4-го блока Чорнобильської АЕС, мають повне право спопиляти демагогів ідеологічного гендлярства презирством героїв. Інна виразно уявляла ці божевільні 6 місяців людського напруження на межі сил до 7-го поту. Рабів Єгипту не прострілювало на виліт гамма-проміння, і кожен метр сходження до вершини не важив для них життям дітей, жінок і батьків. Що 2 хвилини сюди, на проммайданчик ЧАЕС, з травня по листопад 86-го року з 3 новозбудованих бетонних заводів підвозився бетон, який закладали по 6 тисяч тонн на добу. Ішли по Прип'яті баржі з велетенськими металевими конструкціями, з 30-метровими трубами і металевими листами довжиною до 100 метрів. Ось вона стоїть тут поміж інших смертних людей і знає, що товщина цих бетонних стін тільки 1 метр, що вони ховають не мощі мертвого фараона, а 180 тонн вигорілого ядерного палива, що, кажуть, містить понад 20 мільйонів кюрі радіоактивних речовин. І не самохід спливло у пам'яті. Цифри – це поема, голубонько. За ними й долі, й обличчя, й труд, і подвиг. Як старанна студентка хімфаку, вона наново вивчила всю таблицю Менделєєва за вмістом активної зони реактора 4-го енергоблока ЧАЕС. Вона вже пережила і подолала в собі потрясіння від усвідомлення довготривалих періодів піврозпаду, найстрашніших для людини металів. І не могла не вжахнутися найпримітивнішим арифметичним підрахункам. Атомна бомба, скинута на Хіросіму, важила всього 4,5 тонни, а тут 300 Хіросім, і то лише за цезієм. Бо звідки було знати сучасникові Івана Франка, хворому на сухоти санітарному лікарю погідливої Ялти, до речі, петербурзькому учневі видатних професорів Боткіна та Сеченова Степану Руданському, що задимить і запалає Чорнобиль? Щоправда, Чорнобиль той у поета з малої літери, проте який ясновидчий зоровий ряд в описі могили? Інна пригадала, як старий академік, цитуючи їй ці рядки, робив страшні очі. «Обережно з поетами, пані добродійко, вони все знають на століття вперед. Вони віщуни, чуєте?» І цитував, страждаючи майже, вистогнував, звідки тільки взятий вірш, написаний 130 чи більше років тому. Читав без інтонації, без пауз, з містичним трепетом, немов пророкування Нострадамуса. Де була калина, там нап'ята була, наверху могили, Чорнобилю груда, і димить Чорнобиль, за тим палає, і вічною пам'ять Божий птах співає. Інна струснула головою, ніби звільняючись від зайвої негативної інформації. Треба повертатися на землю і жити. У автобусі, завдяки напівзабутій англійській, яка ставала в пригоді їй досить часто, Інна з цікавістю встигла поспілкуватися з тележурналісткою з Японії. Як 2 жінки, вони порозумілися досить швидко. Дюймовиці було 27 років, вона не виходила заміж, бо чекала, поки її наречений, та й сама, ясна річ, зароблять достатньо грошей для створення сім'ї.
Вона дуже сподівалася, що чорнобильський сюжет з його страхітливим саркофагом, очі на слові саркофаг у неї стали великі й круглі, як у європейки, допоможе їй пристойно заробити. Інна, в свою чергу, пояснила гості, навіщо вона тут. Не побачиш, не повіриш. Удача створює друзів, а нещастя перевіряє, відповіла співчуваючи Дюймовочка. Проте, зниживши голос, вона майже пошепки і без належної дистанції від попереднього пафосу діловито поцікавилася, скільки платять радянським журналісткам за відрядження у зону підвищеної радіації. Інна знизала плечима, подумала, що й Київ – це подекуди зона, але хто це визнає? Принаймні дітей і найвразливіших, слабих, і до Чорнобильської ери киян цей вибух реактора дістав точно. На щастя чи на жаль, обом жінкам бракувало англійського лексичного запасу. Тому вона розвела руками, розсміялася і утворила тонкими пальчиками нуль. Чи дірку від бублика, демонструючи вартість для держави її героїзму і журналістської праці. Втім, тут таки й доповнила. Виправила враження оторопілої японки покладами народної мудрості, що спали їй на думку. Яка жалюгідна компенсація свого професійного приниження. Вічний порятунок гумором. Багатство – ніщо без здоров'я. Проте нічим не ризикувати, значить нічого й не мати. Аналогічне вовків боятися, в ліс не ходити. Мила японська грація з порцеляновим личком дорогої лялечки виявилася вочевидь розумнішою за вихованку радянської економної економіки, гордовитого спартанства безпретензійних злиднів. Останнє слово вона лишила таки за собою, за країною сонця. Нема гірше, як порожній гаманець. Так вони пожонглювали примовками, хизуючись одна перед одною, як дві однокурсниці, що зустрілися неждано дорослими після давньої розлуки в юності і відкрили одна в одній, несподівано для себе, зовсім різні стратегії життя. Вони попрощалися ввічливо чужими, щоб більше ніколи не зустрітися, не спитавши імені одна одної, не переймаючись чужими проблемами, хіба що Інна, виходячи з автобуса біля ЧС, пригадала свою схвильовану статтю про 12-річну японку, яка померла від білокрів'я. Пам'ятник їй встановлено на стабілізаторі атомної бомби в парку Миру у Хіросімі. Гірлянди з паперових журавликів прикрашають цей пам'ятник. Такою самою дівчинкою з великими від болю очима посилала Інна свого паперового журавлика до піонерської правди для того, щоб надіслати в Японію. Щоб тільки її ровесниця, дівчинка з міста, яка Інна ніколи не побачить, ніколи не вмирала, щоб жила всім смертям на зло. Інна поглянула на небо, де той лелека, що проводжав її автобус Зеленого мису. Їй спало на думку, здавалося б, несусвітенне, з вічних гротесків руху зелених. Може, колись у третьому тисячолітті правнук того лелека облюбує собі місце для гнізда на трубі ЧАЕС, атомної станції, що з усіма атрибутами технологічної експозиції стане тоді вже музеєм-пам'ятником ХХ віку. Його катастрофічності, авантюрності, незбагненної безвідповідальності та безприкладного героїзму. Інна не могла знати, що через 2 місяці після її відрядження зелені України спільно з зеленими ще близько 10 європейських країн якщо хочеш бути почутим, стань подумки на місце опонента. Тебе зрозуміють, коли зрозумієш ти. Це був її абсолют, категоричний імператив. Вдихнувши на всі легені травневого повітря Прип'яті, вона зауважила, що чим далі до полудня, край небу темнішає до непроникної загрозливої синяви. Уся атмосфера навколо здавалася густою, аж сірою. І саркофаг у сіро-синьому повітрі стояв похмуро, як велетенський безлюдний корабель на якорі. Тільки б не про образ Титаника. Чи ж витримає той якір? Було парко, і серце стискалося, немов перед грозою. А може,
Вона обдурювала себе. Може, це очікування допуску туди, де вона, вірогідно, побачить Олеся, туди, де ось уже 2 роки в уяві ступала слідами проклятого експерименту. Чи ж могли вони провести його бездоганно, повестися абсолютно інакше? Відповідально, мудро, передбачливо. Та експериментувати належить в лабораторіях і на тренажерах, ризикуючи лише власним життям. В особливому відділі Інна дістала перепустку допуску у центральний зал. Інну супроводжувала привітна жінка, інженер з техніки безпеки. Вона прихопила з собою 2 брезентові сумки з червоними хрестами, ущерть напхані хто зна чим, і запропонувала гості перевдягтися. Ішли довгим перехідним коридором, і безвусі юнаки у військовій формі. «Зовсім діти», – подумала Інна, – двічі перевіряли їхні документи. Розміри центрального залу, а надто висота, приголомшили екскурсантку. З вибачливою усмішкою супровідниця показала Інні на вертикальну металеву драбину. «Ви ніколи не займалися альпінізмом? У голові не запаморочиться? Про всяк випадок не дивіться вниз. Підніматися будем не швидко. Ліфт не працює». Інна мовчки взяла з рук жінки другу, набиту медикаментами та бинтами, сумку, ні слова не сказавши їй про нудоту і запаморочення, що третій день дошкуляли їй, як тоді, після автокатастрофи, отруювали таке змістовне і потрібне для осмислення подій життя у зоні. Вони поволі піднімалися все вище і вище по вертикалі. Сумка сповзала Інни з плеча, туфлі на шкіряних підошвах так і норовили сковзнути по відполірованому металу. Інна таки подивилася вниз з якоїсь божевільної позначки. І нудота вмить підступила до горла. Але ж вона ніколи не боялася висоти. Вона вчепилася щосили у металеві поручні, аж кісточки пальців білими крапочками воску засвітилися між склепінням і безодною залу. Певно, персонал станції, як пожежники і космонавти, має спартанську загартованість, подумала з неабиякою повагою. І раптом гостре лезо, що знагло увійшло у серце, як вогняний струм блискавки, коли вона побачила з вікна Олеся. Лезо, що його зацитькувала цілу ніч, приспала, обдурила удовиною розважливістю думок, аж прикипіло воно намертво обвугленим затверділим рубцем. А раптом це лезо вивернулося, пройняло те серце змучене наскрізним пекучим болем. Олесю! Це мав бути кінець 3-го кругу. В білій одежі білий ангел руку подавав згори. У турбінному цеху воліли бачити її живою. У марш-залі з диявольською потужністю гули турбіни. Інна геть захрипла, перекрикуючись із жінкою гідом, яка силкувалася водночас зробити для журналістки популярний виклад і про роботу турбогенераторів, і про обчислювальний комплекс «Скала», і про позначку +24 під живильним вузлом реактора. Саме там знімав показники приладів на зв'язку з блочним щитом управління наладчик Володимир Шашинок, другий із станційників, кого поглинуло в свою смертну безодню та епохальна ніч. Інна вже наблизилася до стіни, що була спільною для 3-го та аварійного блоків. Ніби магнітом притягала її сталева, що той сиріцький схлип, тануча в масштабах велетенського залу, лискуча табличка, яка лаконічно сповіщала. Там, у завалах 4-го енергоблока, знайшов свою могилу Валерій Ходимчук. «Коли б не заживо похований», – думала Інна. Найунікальніше, зловісно повчальне поховання за весь ХХ вік. Могила Пересторога. Інні розповідали, що Валерій спостерігав циркуляційні насоси у режимі вибігу ротора-генератора. За задумом експерименту він мав працювати за інерцією. Проте не вистачало енергії, і чим менше обертів робив генератор, тим менше подавалося води у реактор. Насоси, кажуть, трясло, як у лихоманці. Ті останні секунди, які приголомшена зміна в заціпенілому очікуванні невідомого прожила до вибуху, мабуть, були неусвідомлено безмовним воланням у вічність. А що ж востаннє подумав він, Валерій Ходимчук?
оглушливий тріск падаючої покрівлі машзалу і над усім глухе, загрозливе виття атомного реактора, ніби смертельно пораненого звіра. Може, чув він вигуки пожежників і товаришів по зміні, які, опікаючись уламками графіту і радіоактивного палива, обдираючи руки в кров, об бетон, понівечену арматуру, у темряві завалів просвічували кишеньковими ліхтариками, до крайнього знесилення все шукали його, самі наражаючись на неминучу смерть. У відчаї вигукували його ім'я. Може, горло його було обпечене парою, і він не міг озватися, але напівпритомний, крізь щілину бетонної могили востаннє бачив, як, втративши надію знайти його, плачучи безсилими сльозами, йде від нього, все більш віддаляється, а щойно був зовсім поруч, начальник зміни реакторного цеху, його мужній тезка Валерій Іванович Перевущенко. І лоскітливий запах озону, іонізованого газу, поєднаний з чадом відпадаючого бітуму, графіту. Останнє, що було відчуттям згасаючого життя Валерія Ходимчука. У проломі покрівлі машзалу літав чорний ядерний попіл, і зорі плакали. Інна поволі відійшла від найсумнішої на її пам'яті меморіальної дошки. Дві жінки у білому. Але одна йшла як тінь, повертаючись свідомістю з-за краю смерті, друга, як її ангел-хранитель на атомному полі бою, полі праці. Екскурсантка фіксувала очима відеоряд, водночас відновлюючи в спогадах розповіді Олеся. Мов би зурочена поверталася уявою в ті останні секунди перед вибухом. Ось тут, поруч, за кілька десятків метрів. Приголомшені розвитком експерименту, вони тоді теж слухалися. І це напружене вслухання в останні секунди, вже не підвладні людській волі, а тільки фатуму, намагання позирнути наперед у чорну страшну прірву, що розверзається, озвучене було гідроударами ось звідси, від п'ятачка реактора. І ті куби, що задумані як біологічний захист реактора, а їх 2000, розповідав Олесь, і кожен вагою по 350 кілограмів, ті куби, у них звуться зборка 11, почали в сатанинському танку підстрибувати на технологічних каналах, у яких, власне, і містяться касети з паливом. Отже, там уже йшов процес. Показалась війнору гримуча суміш, значить, канали були розірвані. Пара руйнувала конструкції реактора. І треба тільки уявити, якої сили були вибухи в шахтах трубопроводів, якщо барабани-сепаратори відірвало від них. Ти уявляєш? Олесь, як підстрелений тигр, збуджено метався з кутка в куток. Уявляєш, ці барабани кожен вагою по 130 тонн, а дах блока залізобетонний, верхня плита біозахисту 2000 тонн, і її здмухнуло, як вітром фіговий листок, а машина, що паливо перевантажує, тон 250. Ти уявляєш силу вибухів і примітивність конструкторського захисту? А ти мені товкмачиш, як папуга, академік на телебаченні сказав, що вибуху не було. Два хлопки. Та його за це по голові ляснути треба тою плитою. Раптом серце Інни закалатало з усім відчаєм паніки, яку тільки можна уявити. Бажання тікати геть підштовхувало її стрибнути крізь усю безодню машзалу, сховатися хоч у міцно щільний бокс під реактором, хоч у саме пекло. Вона не самохідь схопила за лікоть свою охоронницю. Від турбіни в захисній касі йшов до них Олесь. Це заступник начальника турбінного цеху, Володя Хімач. Володимир Георгійович, у нього й дружина тут у хімцеху працює. І син скоро наш буде, закінчує політехнічний. Хімачі не покидали станцію і на день, коли доля блока вирішувалась. І Ніна Олександрівна не те, що деякі, а фронтової закваски. Вважайте, наша залізна леді. Я познайомлю вас, згода? Треба міняти окуляри, подумала Інна, або голову. Їй, безумовно, цікавить ця родина, але часу обмаль. Про те, що електрики і турбіністи врятували станцію, вона знала. Коли ферма з-під проваленої покрівлі впала і перебила маслопровід турбіни, мастило почало виливатися і загорілося від уламків ядерного палива. Потрібно було виключити перебитий насос.
злити мастило в аварійній ємності поза енергоблоком. І щоб уникнути вибуху маслобака, негайно заміщувати у генераторі водень на азот. Інні розповідали, що активність на нульовій позначці маршзалу виросла до 15 тисяч рентгенів на годину. Якби маслобак вибухнув, і пожежа перекинулася на всі блоки, 4 реактори, нікому було б говорити про якби. Подвиг він і є подвиг, хоч би як агресивним пустодумом хотілося поневажити, спаплюжити і саму станцію, і весь персонал ЧАЕС. Інна втомлено, спустошено роздивлялася довкола. І співчуття повинне мати межі, інакше ти можеш отруїти ще нестерпнішим болем страждання тих, хто й так карається без міри. Проте Чорнобиль жив у ній і висотував душу. Він ніколи не став би для неї одноденною темою, гендлярським засобом заробити дивіденди. Все, що вона мала від нього, це ущербне здоров'я. Як визнали лікарі, після операції її Чорнобиль дістав і в Києві. Аби не гірше, з властивою іронією стоїцизму казала собі, два життя ніхто не проживе, а одне на тебе вистачить. А ще зневажену любов, біль за сплюндровану землю невгамовний. І все ж тут, під високим склепінням туги, вона чула нестерпне відлуння тих перших парових вибухів і вибух у центральному залі. А за ним, чи може й водночас, остаточний, як вирок смертнику, вибух реактора активної зони. Напевно, вона вже була зруйнована, коли казилися ті куби біозахисту, була розплавлена і блювала, як опромінені люди, всіма нутрощами своїми, виригуючи розпечені шматки палива, графіт, і всю таблицю Менделеєва на весь вік наш і до кінця наступного століття. Їй вже розхотілося заворожено вчитуватися у фізику реактора. Забаглося бути слабкою жінкою, яку чоловіки як лицарі мають захищати і поціновувати. А хіба не гідною вона була? Пройшла з рівною спиною і високо піднятою головою всі круги пекла своєї долі. Вам цього не треба знати. Бо хто вона така? Жінка у чоловічому світі, у вашій зоні. Зніміть з неї ці окуляри, оглушіть її лицемірним визнанням рівності, бо вона забагато бачить і чує. Стільки не треба. Сезам, закрийся. О, ні, скрине Пандори, згинь з очей, ти провокуєш цікавість жінок, щоб стали вони соляними стовпами, оглядаючись на цей Содом. Час був прощатися, час збирати каміння. Інні розповідали, що чоловік її супровідниці, цієї безстрашної жінки, що витанцьовує по вертикалях атомної станції, легко, мов юнга на матчі, збожеволів невдовзі по аварії. Боячись виявити нетактовність, проте не уявляючи, як можна обійти цей такий приголомшливий факт, Інна, вибачаючись, ніяково спитала, «А як ваш чоловік почуває себе через 2 роки? Йому краще після лікування?» «І ви знаєте». «Всі знають», – зітхнула супровідниця. «Він дуже переживав, коли сталася аварія. Судити мали наших. Ну от, галюцинації почалися, забалакувався. А якось зібрався о 6 ранку, ніби на зміну. Я могла ще поспати, мені в нічну. Коли через 2 години дзвінок зі станції. А де ваш чоловік, вдома?» «Ні, кажу, на зміну поїхав». Ледве знайшли тоді його у чагарях обірваного. На мітинське кладовище пробивався. З хлопцями поговорити. Він думав про це весь час. І про суд. Переживав, що ж він скаже, як свідок, коли питатимуть. Стрес так подіяв. Знаєте, усіх по-різному. Тепер, щоправда, виписали його. Легше стало. Знову на станції. Як на станції? Інна жахнулася. Та ні, не лякайтеся. Не в реакторному. На тренажерах працює. Лікарі сказали, треба, щоб адаптувався в своєму колективі. Оглушливий гуркіт перервав цей діалог. Розкотистий, здавалося, стереофонічно лункий, ніби розколювалася на тисячі, мільйони брил ЧАЕС з її 3 реакторами і саркофагом. Небо над нею і сама земна твердь. Інна, запитально перехопивши подих, подивилася на ту, яка була при ній гарантом безпеки. Вона здогадалася, але ж гроза, не лякайтеся. Зранку ще збиралися на дощ, заспокійливо сказала ангел-хранитель. Гроза то й гроза.
Влітку минає швидко. Але такий пекельний гуркіт Інні доводилося чути досі лише раз – у горах над морем. Сьогодні будь-що Інна мала встигнути ще в Чорнобиль, побачити Карпівну. Біля входу на станцію в божевільній ейфорії, розстрілювані навальною зливою, мов очманілі, підскакували з помийниці, як охрестили жартуни, саншлюз, ємність з марганцем сотні яскравих малинових фонтанчиків. Інна знову чомусь подумала про ту передсмертну агонію, тряску кувів біологічного захисту реактора і уявила двометрову залізнобетонну підлогу під реакторного приміщення, яка навряд чи витримала те бомбардування, той землетрус. Автобуса не було. Повновида молодичка попросила Вінни парасольку і хутенько прожогом кинулася до УАЗика, що стояв віддалік. Передавала водієві якісь документи. «Попросіть, хай підкине мене в Чорнобиль!» – щосили загукала Інна. Жінка і водій лаконічно перемовилися. І стоячи серед калюжі під Інненою парасолькою в водоспаді зливи, послана щасливим випадком благодійниця енергійно закивала вільною рукою у бік Інни. «Давайте бігом, він згоден!» Інна рвучко шаснула під дощ, ніби тільки й мріяла, аби змити з себе цим навальним да зрощеном небесної канцелярії саме повітря станції, де для неї надто ще живі були дні катастрофи. Тим страхіттям невідворотності була змучена її уява і розтривожена, розтелесована душа. У машині вона мовчала, тільки раз зиркнула на похмурого молодого вусеня богатирської постави з важким непроникним. І небавом запитала, «Ви не розкажете мені про себе? Чи давно ви працюєте в зоні? Що вас тут тримає? Чи не важко працювати? Для мене все важливе, я журналістка. Та спочатку ім'я своє назвіть, якщо це не військова таємниця». Зненацька скажено блиснуло, і другий удар грому дійняв Інну, чи не дужче за перший. Це водій викресав блискавицю з-під козацької буйної чуприни і стрімких, як крила ластівки, чорних брів. «Вилазь!» Як довбнею огрів пасажирку, гримнув категорично і різко натис на гальма. Інна дивом втрималася, щоб не пробити лобом скло, може завдяки тому, що була напружена вкрай. Розслаблення у зоні, незважаючи на втому, чомусь не приходило навіть уночі. «Вилазь!» я сказав. «Діло її є до мого імені. Це ж треба. Гробу я бачу вашу пресу проститутську». Дощ тарабанив по склу, тисячі небесних сліз доганяли одна одну, і дорога здавалася крізь них заплаканою, безнадійно смутною. Інна злякано дивилася на хлопця і мовчала. Казала ж їй мама колись, ніколи не сідай в машину з чужими. Чужий роздував тонкі ніздрі і, певне, вже шкодував за свій спалах гніву. Він витяг цигарку, не питаючи дозволу, хазяїн, запалив, пустив дим через ніс. «Живу я тут, розумієш? Чорнобильський я. І дід мій тут жив, і прадід, і прадіда дід. Може, всі 800 років, ще за князя Святослава, хата тут моя. Я її своїм горбом будував, човен мій, Прип'ять, усе тут моє». «І саркофаг», — гірко подумала Інна. Він пустив машину повільно, попасом, не питаючи пасажирку, куди їй треба, і вона занепокоїлась. «Мені до пристані, винувато і не до ладу попросила». «Доїдеш, не бійся. У рудий ліс не завезу, він під землею». «А сім'я ваша де?» – спитала, аби спитати, пригнічена пасажирка. Вона вже не розраховувала на погідну розмову. Тут, аби дощ ущух і не прибив її цей псих по дорозі. «Сім'я в Києві, і квартира є, і в квартирі, все як у людей. Жінка і діти призвичаєлись, а от я там не можу. Дихати не можу, розумієш? Дозвіл маю, у своїй хаті тут і живу, і здохну тут. А нікого не пущу руйнувати». «А хто ж руйнує?» Інна наївно здивувалася. «А от зараз вийдеш, побачиш». Козирлюга, так подумки з боязкою повагою охрестила цього древлянина Інна, з форсом завернув машину у вуличку неподалік від Прип'яті. І так само, як перше, різко, без попередження, загальмував. Дивно, але дощу в Чорнобилі не було. Вони стали біля машини.
Хлопець показав на невеличку ошатну кам'яницю у заростях бузку і жасмину, а потім винувато, переминаючись з ноги на ногу, запропонував: «Хочеш, зайди?» Інна подякувала, відмовилась. Зачудовано дивилася на двійко соняхів, що стояли, як дозиметристи, на варті приганку, завчасним квітом тужили на захід сонця. «Ну, то ось я тобі покажу будинок письменника. Знаєш, такого, може, чула? Левада Олександр Степанович. Та ти мусиш знати. Він один з наших на суді був». З цими словами узяв Інну галантно за лікоть і, як найчимніший кавалер, вивів на стежку до скромненької у заростях бур'яну будівлі. «Оно, бачиш?» І схопився нараз, виявивши несподівану увагу до своєї пасажирки. «А тобі до кого тут? Я всіх знаю». «Ну, а раз не кажи. Я за годину вертатимусь, коли треба, можу заїхати за тобою. Підвезу куди схочеш». «Дякую, мені недалечко». Інна повагалася якусь мить. «То я підійду сюди до вас рівно через годину, можна? Якщо не передумаєте». І чи то тривожно, чи насмішкувато, зиркнула з-під лоба. «Які тут розмови? Мені є з ким жартувати. А вам сказав, зроблю». «Ого», – відзначила Інна, – «Козарльова прийшов на ви». А буркнув це, рушаючи до своєї хати, немов би навіть ображено. «Сказав, як зав'язав», – чомусь подумалось Інні. Несподівано для себе самої вона торкнула хвіртку у двір письменника. Кропива вигналася по пояс, зілля майже заховало стежку. Перед хатою посеред двору даремно чекав на свого господаря човен. Поблякла синя фарба на борту сповіщала, що це осиротілий Еней. Інна постояла, немов над мертвим, зітхнула і не самохідь торкнула потріскану поверхню літер. Напис облущувався, і фарба посипалася шурхотом, як засохлі пелюстки дзвінків. «Відплавав, козаче», як живому прошепотіла Інна. Вона вийшла з двору, ніяково озираючись, з відчуттям, ніби потривожила мертвий сон колишнього життя. Іще три хати, потім повернути ліворуч, там верба розлога, потім трохи вперед. Інна квапилася, заглиблюючись зарослими стежками, усьось мала блиснути бурштиновою сльозою Прип'ять. І вікна карпів не засміються знову їй назустріч, і можна буде плакати і радіти. І плакати, не ховаючи сліз. Це єдине місце на землі, де серце Інни чулося в прихистку. Тут карпівна присипляла її горе, виливала молодій удові сиву тугу і співала тут. Він, мов би, сама таємниця піднімається з глибини, з іншого життя і іншого часу. Зненацька Інна стала як вкопана. Ні хати, ні карпівни не було. Купки цегли від колишніх стін, а поруч, на сусідній садибі, машини, бульдозер, трактор, гурт солдатів. Інна прожогом кинулася до них крізь зарості кущів, обдираючи руки, ноги, ось уже схопила першого за барки, знетямлено торгаючи, термосячи, отетеріло з несподіванки чоловіка за дужі плечі. «Що ви робите? Що ви робите? Хто вам дозволив?» Старший з погонами поспішив виручити рядового, підійшов, узяв під козирок і: «Звініті, це ваш дом? Розпоряження начальства в плановому порядку, во избежание пожаров, розноса радіаційної грязі, приказано исполнить». Вона мовчала, як камінь. На причілку хати молоденький, худий, як жердинка, схожий на узбека солдат, чи таки узбек і справді, роздивлявся, крутив у пальцях нічий світильник лілію і, видно, тяжко страждав від сумнівів, забрати сувенір з Чорнобиля, порушуючи наказ, а чи викинути у сміття під прес на захоронення. Інна приголомшено втупилася в ті пальці, у лілію. Точнісінько таку вона принесла карпівні з тутешнього універмагу на прощання. Останнього, перед аварійного літа, покидала свою названу матінку, негадану рятівницю. Скупана у ласкавому літеплі її душі, поверталася у свій сирітський київський світ. Дім без тепла, без розради, без синочка і без коханого. Не мовлячи ні слова, ні про що вже не питаючи, зачаяна, мов хмара, потяглася до Прип'яті.
сілася на березі на дебелий стовбур, обхопивши руками коліна, похилила голову на них. Нещасне дерево було вирване якимсь лихом з землі, коли розщепірене коріння, як велетенські пальці в судомі, намагалися втриматися своєї рідницини. Дивилися, як умирає сонце. Течія була повільна, вода якась ніби аж бура з коричневим брудним відтінком. Не так давно вона здавалася Інні бурштиновою. Пригадала, Олесь казав, як купається, то шкіру стягує. Щось там таке в ній є спокон віку, йод чи що. А може придумав, щоб не лізла потопельниця в воду. Вона з подивом зауважила, що думає про Олеся спокійно, без звичного запаморочливого трепету. Ніби про когось, хто транзитом був у її іншому житті, а в цьому тепер уже немає, як не було. А чи ж є вона сама, Інна? Сиділа і дивилася. Прип'ять стоїчно несла свої води і забирала в неї останнє сонце цього дня. Що тут коїлося 2 роки тому? Згадала, як бідкався, розповідаючи їй про свої рейси з вантажем капітан суховантажника Севастополь. Спека неймовірна, потом вся команда обливається, та я провів інструктаж. Значить, щоб і не думали про купання, бо чорт чого знає, який дідько з реактора в тій воді сидить. Ну, вони, значить, давай бухтіти мені, як це стільки води, а капітан сказав, води для них немає. Тільки ж одвернусь, матроси в воду. Я їм кричу, синки, не можна, верніться, синки, випливайте, вода брудна, радіація, а вони сміються. Зненацька Інна почула у себе за спиною шурхіт і сполохано озирнулася. Крізь кущі молодого верболозу побачила чорну чуприну і злі блискавки зіниць. «Ти що, цю деревину міряла, що вмостилася, як русалка твою мать? Колючий дріт, бачиш? Жити надоїло. Немає дозиметра. Куму віддав до завтра, а то б я зараз твій зад поміряв. І хто вас тільки пускає сюди, дурнів хоробрих? Бери хапати». Інна вже скочила, як ошпарена, обтріпуючи спідничку, впустила окуляри в пісок. Тепер стояла без них, винувато кліпала віями. Козарлюга трохи відступив, нахиливши набік голову, щось собі поміскував, подивився на корч, тоді на неї, тоді знову на корч, і простягнув вихоплені війни з-під рук з піску окуляри. «А ти, бува, не до Карпівни? Задав я тебе, бачив, що вона у 85-му. Отак, як тепер ти сиділа щовечора в цей час, і вона коло тебе. На воді далеко чути, та я ні разу не вгледів, щоб ви розмовляли. Думав уже, що ти німа». Інна мовчала. «Захворіла твоя Карпівна, відробила своє. Оце якраз місяць буде, як виїхала з Чорнобиля». «Боже мій!» – тільки й вирвалося в Інни. «Я на ЧАЕС був, і не попрощалися навіть. І на проводи поминати свого Лукіча не приїжджала. Такі діла. У сестри вона десь, в Чернігові, недалеко. Не переживай, знайдеш, як захочеш. Підеш у гуртожиток, там друзяка фронтовий її покійного. В нього точно адреса є». Усміхнувся. «Він її читає зранку до ночі». «Гуртожиток? Друзяка?» Інна розгублено дивилася на свого утішителя. «Ну, гаразд», ніби сам до себе роздумливо сказав новий знайомий. «Відвезу тебе туди, а то, бачу, зараз хлипати почнеш. Тільки, знаєш, закладає Федорович по-чорному. Як вона поїхала, по-моєму, звідтоді й почав. Торнуть його скоро з зони, якщо сам не переставиться». Інна слухняно ступала слід в слід за своїм нежданим покровителем, а той, певне, відчував, у газету, пожовкли від часу. «Тараня Прип'ятська. Сам ловив, сам сушив». Інна мовчки перевела очі з тарані в могутніх долонях на щедрого дарувальника. «Не бійся», – спохмурнів він, – «ця ще доаварійна. Перевірено, мін нема, і в хаті в мене чисто. Я зі своїм дозиметром живу, так що коли в страхолісся не встигатимеш, можеш переночувати. І взагалі, що взагалі?» Господар не уточнив. У гуртожитку Козарлюга, що так і не захотів чомусь назвати Інні своє ім'я, провів її просто до кімнати друзяки покійного чоловіка Карпівни. Пересвідчився, що той на місці,
І як з'явився несподівано дарунком долі цього дня, так і зник. Щоправда, стиснув могутньою правицею на прощання Іннині пальці, до болю вдавивши срібний перстеник. Вона ледве втрималася, аби не скрикнути. Федорович сидів на ліжку у самій синій майці поверх старих бувалих убувальцях штанів. Коло нього імпровізованим столиком стояв табурет, застелений трудовою вахтою, двомісячним первістком чорнобильської гласності, що перейменований мудрою ініціативою у вісник Чорнобиля, здобуде міжнародне визнання. Федоровичу до міжнародного визнання було байдуже. На газетній серветці пишалася розкоркована пляшка московської, гранчак, налитий до половини, малий окрай чорного хліба та енергійно відкушені півцибулини зі слідами зубів на ній. Інна скоромовкою розповіла, хто вона, що запізналася з Карпівною, коли лежали в одній палаті в лікарні, що прийшла попросити адресу Карпівни, бо урвався зв'язок, хоче довідатись, може чимось допомогти, може забрати до себе. Федорович посоловілими голубими очима вибалушився на гостю і раптом засміявся, оголивши рідкі прокорені зуби. «Викуп, і буде тобі адреса!» Інна розгубилася. Зібралася вже всерйоз виправдовуватись, що пляшки з собою нема. Та друзяка, задоволений першим ефектом, заспокоїв її. Боже збав, дитино, та як тобі на думку таке спало? Щоб я, старий вовк, з такої молодички гарної горілку правив, ображаєш. Випий зі мною, погомони. Ось і весь викуп. Він жалісно зітхнув і, згрібши якісь папери на ліжкові, відсунувся трохи, ляснув долоною по колись блакитній, а тепер майже сірій, вицвілій ковдрі. Сідай. У її не нестерпно боліла голова, проте вона рада була будь-якій пригоді, аби лише не думати про Олеся. Уже не дивувалася сьогодні нічому. Присіла з виглядом великомучениці, ладна перетерпіти заради Карпівни і цей недоречний сабантуй. Федорович діловито роздобув у тумбоці другу склянку, налив їй стільки ж, скільки й собі, і дружньо згрівши жінку за плечі, силоміць вставив склянку меж холодні білі пальчики. «За рідкісну птаху в моєму небесі! За наше фронтове братство чорнобильське!» Вихилив, не кривлячись, як воду, і занюхав цибулиною, а потім хлібом. Інна, всміхнувшись про себе, подумала, що життя не може бути всуціль трагедією або комедією, і того в ньому доволі. Уранці вона стояла біля кратера атомного вулкана, і думки її були піднесені, трагічні. А ось вечір, і сидить вона з напівзнайомим, напівроздягненим дідунею, п'є горілку. А закусити, крім цибулини надкушеної, нічим. Гуляй, молодичко, не верни носа від правди життя. Арена болю і арена цирку часом одне й те саме. Хіба ти не замислювалася вдома самотніми сумними вечорами? А що там за маскою клоунів, за намальованим сміхом і дурнуватими жартами, від яких хочеться ридати? Гуляй, смійся, молодичко, за наше фронтове братство. На цьому полі самотності житейської найбільш скорботно вибувають ті, хто вмів глузувати з себе, кого нікому поховати. Федорович згадував свого померлого друга. Пом'янули. Знов наливав собі, насилуючи Інне. Схоже, він був щасливий зараз. Його було кому слухати. Танкісти, медочко. Тобі Карпіна казала, що він у танку горів. А тут іще цей клятий діабет і ноги одрізали. Я думав, ну все, нема гриця. Нема твого Лукича, Ольго. А Карпівна ж ще не стара. І лишилося їй пів Лукича. І вона йому радіє. А любов у них, яка ще з молоду була. Бо дай би мені було в тому танку згоріти. Я цілий вік йому заздрив. І ноги одрізали, а я заздрив. Бо вони із пів Лукичем, як голуб'ята. Винесе його, як ту малу дитину, сидять у садку під яблунею. І щось вона ще бече до нього так весело, завжди аж світиться, аж сяє. На що вже він похмурий був і то всміхатися починав. А мені аж зашпори в душі щемлять, і нащо я, горопаха, жити лишився, гнилою колодою по світу валяюсь. А які вона варенички нам з вишнями варила? Максим каже мені, це я, Максим, немає старих чоловіків, є просто чужі, яких не любиш. Федорович випивав свої фронтові і занюхував цибулиною. «Це я чужий. Глянь на мене, дочко. Та я ж гарний був, казали баби, як сокіл ясний. Сохли за мною молодиці,
Одна навіть вени різала і від чоловіка тікала. А тільки вона, Ольга, ціла.